you are apparently right, but inside there are many things. Yes, we. Сьогодні за програмою зіткнення двох протилежних за темпераментом полюсів музики. Це представники з Італії та Норвегії. Тобто в першому відділенні у нас квартет Антоніо Флінта, який ось тут готується за моєю спиною до виступу. І в другому тріо Йонаса Кембіена з Норвегії. Проте джаз – це завжди імпровізація, це сила музики у цій імпровізації і вміння підхопити ноту і взаємодіяти з емоціями слухача. Зараз на сцені відбувається репетиція італійського гурту «Антоніо Флінта Квартет». Його лідером є італійський композитор та піаніст Антоніо Флінта. Саме цей гурт відкриває перший день фестивалю «Джазбез» у Тернополі. Колектив грає вже 20 років, і ми почали грати вже власну музику. І це чарівна робота, те, що музика нас об'єднує, і ми всі люди є одинакові, і музика показує це. Сьогодні будуть виконувати композиції з останнього CD та нові твори, які є натхненні поезією і фактами з життя. Бо через музику ти можеш розповісти про саме життя, дружбу, про любов. І як життя надихає до музики, так і музика може надихати тебе до життя.